Так, друзяки, всім привіт. От дивіться, думаю, покажу, бо дядь Саня прийшов, і ми з дядь Санею робимо тачку на прокачку. Чого ми її робимо тачку на прокачку? Ось дивіться, яка ситуація в нас була. Олександр Анатолійович, поздоровайтесь з людьми. Здравствуйте. Дивіться, ось тачка стара. І ми її в ній возили навоз. І вона, ну що, реально прогнила. Вона була ось отака. О, ось. Я її купляв, поки вона там возила пісок, таке все, грубо говоря, як строїли хату. Їй вже хто зна скільки год. Вона нормальна, поставлена на навоз буквально за год, згнила, метал тонкий. І ми вирішили по цьому шаблону зі своєю доработкою зробити новий кузовець. Метал у нас є, товщина металу десь 1,8. Ось отакий ми першу частину кузова вирізали отак. Дядь Саня попропилював, попідгинали все, ну як нам треба. І тепер вирізали ж ці бокушки, рішили бокушку віддільно ж типу, ставити, а потім оцю лінію, що ще йде віддільно для усилення, ребро жорсткості. Тут, а щоб було, тут проваримо, тут, а проваримо і тут. І так само ту сторону. І оце ж, думаю, покажу вам, як ми робимо тачку. Тому що тачки такі, по-моєму, зараз я дивився, от 5 тисяч і вище. Ну що мені, грубо говоря, може з кусків зробити, це просто, що ми якби блотуємо, бо в нас є два листа металу, і воно не туди, не сюди. І оце ж рішили попробувати. От, допустимо, в нас одна тачка отака. Ось, ми нею возимо пшеницю. І таку саму стару тачку в мене була, я дід Сані віддав. Тож вона була під навозом, почала прогнивати, і дядь Саня каже, я кузов перероблю, я йому віддав каркас. А він кузов не робив ще це? Ще кузов не робив. Ну, буде робити. А це ж вирішили повністю замінити. Сама ходова частина, тобто мости, все хороше. А іменно кузовщина гніє. Будемо робити капіталку. Потім тут зачистив і повибиваю трошки стін. А ну так, їх позатягувало від сварки. Так же, друзяки, покажу вам, що ми з дядь Санею теж зробили дуже нужне діло. Прийшов дядь Саня і ми з ним прокопали траншею, добили до кінця. І я заказав 2 тони, ну там вийшло не 2, а 2400. Щебенки, 2400, якраз нам хватило. На що я саме більше якби розчитував? Ось дивіться, давайте отсюда почнемо. Ось ми викопали тут сантиметрів, ну, 8-10. Де 8, де 10. Ще, правда, не втрамбовано. Тут ще собаки оце бігають, граються. Я не знаю, напевно, все-таки прийдеться попросити одного чоловіка, хай прийде з трамбовкою, протрамбує, та й все, це все по кругу. І от дивіться, тепер, ну правда, дощів зараз нема, ну як дощів, оце отак я не можу просто підійти. Отак. Реально, тут ноги зразу всі, глина, пісок. А так тепер мені хорошо. Можу і під'їхати, ну я то й тут можу ходити, ну щоб сюди дійти, треба. І коротше, виходить, що вийшло все отак. Все прокопали від початку до кінця. Навіть Русик приїхав з Рустамом. Я ролик не знімав, кажуть, ой, треба собі так зробити до гаража, там у них під'їзд, і теж так будуть робити. Не знаю, може вже копати. Руслани з Рустамом приїхали, хотіли сьогодні засняти ролик, там кое-що зробити, і першу серію їхньої постройки сараю в Чернігові. Якби змонтувати, викинуть. Ну, а сьогодні созвонились, він поїхав в Харків по двигатель на бетономішалку. Он на ту, то їхня бетономішалка поламалась. Поїхав по двигатель купити движок і замінити. А я кажу, давай на п'ятницю. І ми, коротше, на п'ятницю вони приїдуть.
як приїдуть, заснімем ролик, і потім я змонтую постройку сараю, першу серію. Там, як копали, як заливали, як виложили басейн сам, і пліти щелеві, і стіни. Це буде перша частина, а друга частина вже все остальне. Я вже бачив, я вже вчора скинув на комп, так пробігся, подивився ролики, ну, ще не монтував. Змонтируй, да, Бориско? Коротше, отак. Оце Боря, а тут Люба, його любиме місце. Оце тут він бігає, грається, і мені топчать щебенку. О, ще одна біжить, топтать щебенку. Асюточка, йди сюди. Асюта. Асюта хороша, Асюта хороша. О, о, бачите, лаперями зразу своїми і щебенку здвигає всю. Хороші собаки. Сидять. Сидять. Молодці. О, учені ви в мене, да? О. Все, біжимо. І ось дивіться, так же ми потім подумали, прокопали повністю сюди, усю траншею, ось. Щоб я мог йти в кормоцех, з кормоцеха раз і пішов сюди. І так же, зачем я оцю зробив, якщо з маточника вивозить навоз вечором, то ось теж, щоб не по грязі, раз і вивіз туди. Отак. Потім же теж зразу думаю, ми як ріжемо кабасиків, то в нас яка проблема? Ми опалюємо тут на щиту. Опалюємо на щиту, л'ємо воду і виходить, що вокруг, де ми, поки на щиту ходиш, нічого. Як тільки тут став, тут все розмокає від води, і тут постійно теж налипала грязь. Уже ми пробували убирати одного кабанчика, опалювати, вимивати. Просто красота. Стікає, воно якось тече тут під щебенкою і стікає ось в цьому місці. Ось отут. Ну вже ми обмили щит, так сказати, по-новому. І дуже хорошо. Ось ми по кругу, він лежить, ходиш його. Опалюєш і ноги чисті. Йде дощ, не йде дощ. Просто красота. Да, це воно таке якби і недороге, і ефективне. Не знаю, наскільки хватить, ну все одно ми будемо щось робити. Все одно цей п'ятачок ми зробимо весь так, щоб грязі не було. Ну і там по-любому ж треба буде щось ще достроїти. Ну то вже друга історія. Оце так зробили і хорошо. Ну а якщо вже сильний дощ, і що на відкритому, під відкритим небом не вийде, тоді будемо, я відсюди уберу все в мастерську, я ж тут а так щось роблю, там етот, а це вже буде мастерська, зараз вже почну нею займатися, поставити буржуйку, виложити кирпичом, щоб ніде нічого стіни не нагрівалося від буржуйки, і отут все уберемо, будемо під тут, а під кришою опалювати, якщо що. Коротше так, а так тут а кладемо все, вимиваємо, опалюємо, соломи, все на цьому щиту. Дуже хорошо. Ну, а як дощі, то ховатися будемо туди. І дивіться, що в нас по тачці. Уже от, вроді би, 3 години, а вже так, як наче 9 годин вечора. Чи може, що дощ воно знаходить? Ну, дід Саня вже 20 разів питав, скільки в неї. Кажу, 3 години тільки. А таке, як кажеться, часов 9. І ось я купив теж оце все время, як знімаю відео, ілі в глаз щось попаде, оце чухається, ілі перед зйомкою відео щось там затираю, чищу, з круга летить оце, чи стекловата, чи стекловолокно, і нос все время чешеться. Оце як знімаю відео постійно, ілі глаз, от зараз лівий глаз. Навірно, щось попало. Ось купив я 25 досок шальовки, тридцятки, 10 сантиметрів ширина, 3 сантиметри товщина, 4 метри длина. Я купив, хочу поробити стелажі на этот, в мастерську. Поробити стелажі, ножки, ну і полочки поробити. От, допустим, буде длинний стелаж, а внизу полочки, щоб туди
там все-таки інструмент якийсь, ну такі всякі побрякушки, щоб складати. Оце хочу зробити. Ну а так. Ну а так тут, а да, що? Пшениця йде? Це Віка Богдан вчора. А чого він її закопав? А він кинув, напевно, просто. Пшениця, да, йде потихеньку. Дивіться, як на бетоні пшениця лежить, як там сухо. Немає ніякої сирості, немає ніде нічого. Так що бетон, якщо залитий на пленку, то довольно таки непогано все виходить. А це я тюк соломи туди забрав, а там уже на один ряд уменшив солому. І плотненько все зав'язав, щоб, бо собаки почали туди лазити за тент і розривати тюки, ну і крутяться там, і граються. А я, коротше, там вкутав хорошо. Дивіться, ось дядь Саня доварив. Карито гаряче. Все, доварено. Дивіться, як у нас все вийшло. Зараз я сюди. Ось отак воно буде стояти. О, отак. Ось, піднімай, так. Да. Ну, чуть-чуть вище. Ну, хай воно так, типу, як колесо вперте. Чуть-чуть вище ми його. Ми не будемо прикручувати, як воно було прикручено на болтах тут і тут. Ми зразу прихватимо на сварку, а потім уже як надумаємо опять нову робити, там через 2 роки згніє, то просто підріжемо, уберемо і по цьому шкориту виріжемо тут. Ось отак все вийшло. Тут, а де прорізали, так само дядь Саня все проварив, оці всі прорізи. Тут, а де тут снаружи проварено, внутрі зачищено. От такий у нас серйозний підход до тачки. Вроді би тачка, але якщо вона прогніє, без неї ж невдобно, ніде нічого. Як воно? Уже накидаєш таке, якщо жиденьке попадеться, воно витікає прямо в сарай. Ну, невдобно, некомфортно. А так? І що я думаю, ми в передню часть наваримо сюди арматурку, хоча воно і так крепко, наваримо арматурку і все. Бока усилювати не будемо, бо воно і так крепко його хватає. І почищу щоткою внутрі і вскрию мастікою бітумною. Внутрі, щоб не так прогнивало. Ну, і знаружи, напевно. І все. Так буде нормально. Так що так, Олександр Анатолійович. Чого Олександр Анатолійович приходить мені допомагати? Того, що я його просю, бо він сварщик височайшого рівня. І ще з тих юних год. Ну, це ж ми з дядь Сані ось ферми варили, стовби, стойки, це все дядь Саня содіняв. І така, яка це робота зв'язана із сваркою. І зараз же буржуйку буде, у мене є буржуйка, дядь Саня буде там встановлювати буржуйку, робити виход оцей же ж на дим, і всякі коліна, переходники, це ж теж дядь Саня. Так що дядь Саня, ми все время, особливо зимою, ми любимо з ним щось помудрувати, щось похімічити. Зимою робити нічого, він більш свободний, я і так займаємося. Ой. Що ми робимо? Це йдуть теплі дні. Ми всі двері отут відкриваємо. Це я перед зйомкою відео сюди насипав їду і закрив. Тут де малі, і там де малі. А так цілий день відкрито. Чого ми так робимо? Того, що виходить дуже жарко. Жарко. А вікна не відкриваємо, бо, ну, щоб сквозняків не було, вони ще ж малкуваті. А до пізнього вечора, поки ми не йдемо вже додому, відкриті тільки здоров'я ці. Ну що у них, красота, що? Жарко, ось навіть двері відкриті, а жарко. Якщо вони будуть здорові, треба буде усі вікна відкривати, тому що приток треба. Там хтось писав, откуда тут може бути тепло? Ну як откуда? Ну вони ж дихають, температура тіла теж у них 39 чи 40 градусів, воно ж тепло від кожної, а їх багато, воно здання нездорове, тепло, ось із-за цього і Ташкент внутрі.
Да, джужмарики. И, кстати, что я заметил, мы воду набрали вчера, а уже литров, наверное, 200 и нема воды. Це такого не було, це тільки зараз почало, дуже вони почали пити. Тобто, уже нам, я вже бачу, на неділю куба не хватить. Куба хоч би хватило днів на 4-5. Ну а тоді, мабуть, як вони ще виростуть, ще пройде там півмісяця, місяць, буде хватати, я так розумію, днів на 3-2 одного куба. Тобто п'ють вони дуже хорошо. Ну це й хорошо, що п'ють, бо вони ж їдять і запивають. Значить, якщо хорошо їдять, значить, хорошо ростуть. Якщо хорошо ростуть, швидко виростуть. От у них, як завжди, насипаний корм. Ви ж бачите, криків, галас, ну, не кричать, ніхто не вирішить. А якщо я зараз туди підійду, де свиноматки на нормі, і їм не буду давати їсти, а просто там походю, зараз пройдусь, це буде перша тюльпанша. І підхвачуються всі другі. Тому що ті на нормі. А цих завжди вдосталь їди. Ну і вони не їдять, як всі думають, от фанатизму будуть їсти дуже багато. Ні, вона просто знає, що в неї воно завжди є, і в неї жадності до цього нема. Так само, як ви знаєте, у вас мішок яблук стоїть, допустимо, і ви не дуже наїдаєте. З'їли вечором яблуко, там днем, і потім на наступний день. Так і вони. А якщо вам не давати яблука 10 років, а тоді дати зразу 5, ви і 5 з'їсте. От жадності, бо хочеться яблуко. Отак і вони знають, що у них є, і вони багато не їдять. Пошіть оцих покажу, маленьких. Оці такі молодці, не ходять туалет біля виходу. О, пожалуйста. Уже, бачите, я вам казав, вони лазити не будуть. Пройшло время. Не дуже здорове, все, лазіння в кориті закінчується, того, що вони вже туди не влазять. Ого, здоровенькі такі. Ростуть, я сам замічаю, що ростуть і хорошо ростуть. Поїлки у вас не течуть, ніде нічого? Ні, отлично. А там он під поїлку лягають. Так, шнурки не розв'язувати. Да, це нормально. Нормально. Тут зимою буде дуже-дуже тепло їм. Наскільки я вже бачу, що буде тепло. Да, якщо там мокро, значить вони туди ходять в туалет, а тут біля кормушки і більше сплять. Ось їм буде скоро вже 2 місяці. Ну, щось їм в районі 2 місяців оцим. Скоро 60 днів буде. Є трошки менші, є крупні, є, ну, як і обично. Непогані, хороші. Так що хай ростуть і приносять нам радість. Ідіть, що ви ліжете до мене? Я не заглядував, треба буде потім, хай через якесь час попробуємо, скільки набралося. Це ж уклон іде відсюди туди. Скільки в першу камеру цю навозну набралося вже води. Хоча б арматуркою поміряють там, скільки воно буде. Ну а взагалі я кажу, хоч би. І то я думаю, в кінці літа, на наступний рік, в кінці літа вона повна не буде. Я вже бачу по тій ямі, як там набирається, примірно прикидував, що не буде. Це якщо, диви, вже розв'язали шнурок. Це якщо, допустимо, ми виріжемо оцих усих, уберемо на м'ясо, а потім так, тікай, а потім будемо, іди. І ще партію запустимо, і та партія, що ми запустимо, виросте, от тоді, мабуть, треба буде качати. Ідіть, я такий мокрий, всі якісь мокрі, ідіть, ідіть, кажу. І лізуть. А чого ти кусаєш? Ну просто підійди, понюхай. Ну зачем кусати? Ага, вже й не піймаш таких. Я ж вас сюди на руках переносив, перевозив по 5 штук чи по 6 у тачаночки, дай. А диви, які вже стали. Так ось время небагато проводить. Диви, який. Будь. Ого. Іди. Ось,
скоро 60 днів від народження. Хорошо ростуть, дай Бог. А мамки ваші не загулюють. Гуляють зараз, як і ви. Прохлаждаються. Будемо щось робити. Так, друзі, нічого ми от поноса не кололи нікому. Ото було там в одного, по-моєму, і тут, а в когось. Щас є, так? Да? Оцей? Чи оцей? А, у нього понос, так? Да? Та той. Та ні. То просто не докакав. Ні, нема. Та воно ж видно і ось по этим, що поноса нема. Якщо б понос, було б видно. Ні, ну та вони вже здорові, який понос. Це що? Ну ті, да, ті взагалі. Ну, хорошо дернуло. Ну, вони ж і були здоровенькі, ми їх перевели. Звісно, ну, якщо... Я навіть не знаю, я представити не можу от такої арави зашкрібати шкребком. У мене в одне время, одновременно, скільки не було поголов'я. Я навіть не представляю, скільки це треба, навіть хай тут був би рівний бетон, скільки треба в день убирати і вивозити навоза. Я навіть не представляю, бо в мене такого ніколи не було. Я знаю, у мене там було, де свиноматка, де там по 3-4 штуки в тих клітках, ну там було ну, 20 маленьких, то, ну, 20 на откормі підрощених. Убирати багато, а тут я навіть не представляю, скільки. Я думаю, тут би двома тачками я б не обійшовся в день. Е? Ні, то двома тачками ні в день. Тачки 3-4, а почисти його все. А вони які грязні всі, отаке ж по ньому бігають, отаке непонятне. Це теж ж не так просто. А так, ну що, ось ми перед цим, як я включив камеру, ми висипали там відро, тут відро. І оцим в середню клітку два відра. Все, воду наберемо. Зараз по моїм наблюденням дня через 3. Чи ти ви який? Ох, і наглий. О, оце, друзі. Він кричить не то, що йому больно, а що ситуація така, що він до неї не привик. І за цього не кричать. От дивиться, вроді би маленький. Ось, на глаз. Взять його, ну важкий. А на глаз дивиться маленький. Я не знаю, може вам так само воно передає. Так що, ото так. А, да, затратне діло. Все потратились, багато труда пішло. Все літо, считай, тут крутилися. І людей нанімали. Но воно того стоє. От, зараз, я ж кажу, висипали по відьорку, все. А йти ж треба хоч подивитися, хто тут, що тут, хоч все лі нормально тут, а ніхто нічого. І сама головна новость, забув сказати. Я не знаю чого. Тут закриємо, там хай відкрито. Ага, жарко там, да? Жарище. Сама головна новость. Гришка, де ти є? Дивіться на грижовика. То не грижовик, а бородавка став. Дивіться, яка в нього гришка стала. Взагалі, була грижа така здорова, а зараз он дивіться, яке висить, як два грецьких горіха. Маленька вона стала. Тобто, виходить, він росте, а грижа ні. І він ще трошки підросте, і грижі не буде. Покажи свою грижу. Дивіться. Дивіться. Манать, її нема дійсно, так? І виріс, і глянь, немає грижі. І я не знаю чого, ну в мене ще ні разу не було, щоб грижа у кабанчика не затягнулася. В мене завжди затягувалося, це 3 місяці, 4 затягується. І це, я думав, оця не затягнеться. Ну думаю, скільки виросте, скільки й виросте, хай так і буде. А ні, ніфіга, вон затягується, реально, ось.
Вон. І вона стала не грижею, вона, Віка, стала якоюсь тоненькою такою. Тобто, виходить, розтягнута шкурка. А самої кишки вже там немає, сама шкурка висить. І оце ще шкурка затягнеться і грижі не буде. Грижовик номер 2 буде. Оцих поросят, ви пам'ятаєте, я неділі 3 назад сюди заселяв, да, Вік? Да, 3 неділі, да? Я їх брав руками 3 неділі назад і сюди. Як я оцього візьму? Руками, я не знаю. Бачите, як хорошо, що набирають обертів. Де він грижовик? О, дивіться. Вона маленька стала, а була якась здорова, да? Я думаю, вона зараз неділі 2, неділі 3 затягнеться, да. Не буде, він росте, а вона... І вона в нього тоненька якась стала, я дивлюся, якщо отак. Да, затягнеться. Так, що таке забув, що вам сказати, за грижовика. І отак, звісно, ходиш, бачиш, як вони ростуть, ну, звісно, приємно. Воно нравиться, нравиться кормити, нравиться не вбирати, нравиться наблюдати. Як це все запущено, дуже цікаво. Ну, а якщо, як мені пишуть багато, Стас, я теж займусь так, як ти. Я так подумаю за ці, як мені пишуть, теж займусь за це починання. Не знаю навіть. Це як страшний сон. Я пам'ятаю, як я почав, як все було хі-хі-ха-ха, це хорошо, три поросенка, а потім більше, а потім нічим кормити, а потім їх держати ніде, а потім треба вкладати гроші, а тільки вкладуєш, а коли воно вернеться, неізвісно. І яким образом вернеться, тобто оце все поки стабілізується. Ну, ми пройшли, оце п'ятий год. П'ятий год, оце все ми робимо, строїмо, розкручуємося, п'ятий год. Ну, а чи бачимо ми вже вигод? Вже, звісно, бачимо. Ну, а перві, мабуть, Віка показує 3 года, я хотів сказати 3,5. Ну, хай 3 года тугенько було, не дуже так. 3 года було, ну, грубо говоря, так, на плаву держалися. Іменно що, ну і ми ж ще ж строїлися. Ми строїли той сарай, а той теж вийшов. Той у мене виходить 8 на 16, а цей 3 на 14 внутрі, а той 8 на 16. І в той вийшов в те время дорожче, ніж оцей в це время. Той я тоді вважав, вийшов. Навіть є ролик, десь ми підсчитували, він вийшов 300 з чим-то тисяч, отой сарай. Ні, 300 тисяч він вийшов. Ми посчитали потолок, тоді метал, бетон усе, він вийшов 300 тисяч, ще коли все було недорого. А цей вийшов, цей, оце хто додивився до кінця, кажу, бо завжди спрашують. Оцей сарай по всім нашим підсчетам, ну, опять же, підсчети які, ми самі робили, розбирали старий сарай, самі нанімали, викапували яму, самі заливали під бетонку. І хлопці вигнали стіни 2 армопояса, потім ми наняли, самі зробили із Саймоном всі стропільні пари, позбивали, ми 2 дні збивали, все наготовили на кришу, вони поставили стропил, а, і ми прикрутили маурлат. Вони поставили стропила, об решетку все вкрили, стіни утеплили. Ну і допомагав вже і я, і Саймон, то і всі гуртом. Хлопцям спасіба теж допомогли. Вони ще свою свиню не забрали. Її треба покрити. І, а вони ось приїхали, я кажу, вам вже ще свиню забрали. Ой, та зараз не до свині, своїх діло багато. Ну, заберуть. Діло не в тому. Оцей сарай і те, що я купляв БУшки багато, БУшку шлакоблок, БУшку стропила я купляв, ну багато чого такого. А, метал, оцей сарай вийшов 280 тисяч. Що? Ні, 280. 280 – це до проводки води. Ну і воду провели, хай там. Ну, опять, не всіх же людей є поїлки такі.
там ТСН, ну беріть грубо 300 тисяч. 300 тисяч від землі до верху, оцей сарай вийшов, ну і багато чого ми робили самі. Ну а вам, щоб розчитувати вже наверняка на такий нездоровий і нанімати людей, то я думаю мінімум 400 тисяч. 10 тисяч доларів треба вкинути. 10 тисяч доларів і вам люди построять буквально за, та таки, навірно, за місяць. Ну, подивитесь, як вони строять, слідуючі ролики будуть, як швидко. То десь 10 тисяч доларів. Отакий сарай. Мені вийшов 280. Все, хто хотів узнати стоїмость сарая, я сказав. Чого я не казав раніше? Ну, во-первых, ми все не считали, скільки воно. А це ось не так давно ми все попідсчитували, все не считали ще до того, як я воду провів. І тепер можу сказати, скільки вийшло. А як все строїло, є на каналі, так що заходьте, дивіться. Ціну я озвучив. Ну, а вам що, спасибо. Ми будемо кататися на тачці, обробляти її мастікою. А вам все не учу, все вверх, хвости вверх, пока.